Toyota у свідомості більшості з нас майже автоматично асоціюється з бензиновим або гібридним двигунами, надійними, зрозумілими та перевіреними роками. Це той варіант, як то сів і поїхав, без сюрпризів і зайвих питань. З електромобілями у Toyota, м'яко кажучи, вийшло інакше. Компанія дійсно запізнилася з виходом на ринок, і це важко заперечувати. Так, бренд, як і раніше, цінують за практичні кросовери та позашляховики, але перший глобальний електричний кросовер BZ4X так і не став хітом продаж, який можна порівняти з бензиновими та гібридними моделями марки. Причин було кілька. Комусь не припала до смаку заплутана абревіатура назви, що більше нагадує індекс побутової техніки, ніж назва автомобіля. Але головною претензією став запас ходу. Відверто скромний за мірками сегмента і помітно поступався багатьом конкурентам. Японський автовиробник зробив висновки. До 2026 модельного року компанія вирішила серйозно переробити BZ4X. Навесні минулого року було представлено оновлений кросовер, і який зовсім недавно вийшов на ринки Європи, Японії та Америки. Причому йдеться не про косметичні правки або формальний рестайлінг, а про глибоку модернізацію BZ4X для 2026 модельного року, з розрахунком нарешті вивести електричний кросовер на дійсно конкурентний рівень. Кросовер отримав новий акумуляторний блок, помітно збільшений запас ходу та більш високу потужність. Навіть із назвою вирішили проекспериментувати. На американському ринку модель позбавилася приставки 4X, тоді як у Європі її вирішили зберегти без змін. Тож розберемо усі деталі, щоб зрозуміти, яким став оновлений BZ4X після апгрейду, і чи вдалося Toyota зробити його дійсно конкурентоспроможним на ринку електромобілів, що стрімко розвивається. Хоча найпомітніші оновлення у BZ4X припали на електричну силову установку та технології, про зовнішній вигляд теж не забули. Достатньо одного погляду, щоб зрозуміти – дизайн трохи освіжили. Електромобіль змінився за рахунок нового, більш кутастого переднього бампера і фар у формі бумерангів з оновленою графікою світлодіодної оптики. Ці елементи перекликаються з актуальним стилем Camry та Prius, формуючи нове сімейне обличчя бренду. Ззаду концепція залишилася незмінною. Все той же моноліхтар на всю ширину кузова і подвійний спойлер. При цьому виробник наголошує, що всі зовнішні зміни допомогли покращити аеродинаміку, зменшивши коефіцієнт з 0,29 до 0,27, знизити рівень шуму в салоні та зменшити вібрації. Крім того, цьому сприяло і переналаштування підвіски, що зробило поведінку автомобіля більш зібраним і комфортним. При цьому спереду використовуються стійки Макферсон, а ззаду – багатоважелева система зі стабілізатором поперечної стійкості. Мабуть, найцікавіше нововведення – можливість відмовитися від масивного чорного пластику навколо колісних арок. Тепер його можна замінити акуратнішим варіантом у колір кузова. Втім, шанувальників позашляхового іміджу не обділили. Класичний чорний пластик, як і раніше, доступний, якщо хочеться зберегти брутальний характер. Рестайлінг не торкнувся габаритів. Кросовер залишився у знайомих розмірах. Колісна база, як і раніше, становить 2850 мм, довжина кузова 4690, ширина 1860, висота 1650 мм, дорожній просвіт 177 мм, хоча в американських версіях заявлено 205. Колісні диски доступні на 18 або 20 дюймів, тож можна обрати більш практичний варіант або зробити акцент на зовнішності. Споряджена маса залежить від версії та оснащення і коливається в межах від 1850 до 2080 кг. В інтер'єрі також помітні приємні оновлення. Панель приладів водія на 7 дюймів піднята трохи вище за кермом.
Очі менше рухаються, і вся інформація сприймається швидше. Мультимедіа тепер стандартно має великий 14-дюймовий сенсорний екран замість колишнього 12- і 3-дюймового. Центральна консоль отримала новий дизайн – бездротову зарядку для смартфонів і зміщена на 10 см нижче, на якій також розташувався поворотний селектор передач. Для задніх пасажирів теж стало зручніше. Два USB-порти тепер потужніші – 60 Вт замість 15. А звук забезпечує стандартна аудіосистема з 6 динаміками, а для меломанів є опціональна преміум-система JBL з 9 динаміками. Салон став світлішим і просторішим завдяки відсутності центральної перемички панорамного даху. Площа скління збільшилась на 20%. Додатково доступна нова підсвітка салону з 64 кольорами, яка ще й виконує функцію попередження. Якщо є ризик відкриття двері, коли позаду наближається транспорт, ручки світяться червоним. Сидіння в базових версіях тканинні, але можна замовити еко-шкіру Toyota Softex у сірому або чорному кольорі. Завдяки доволі великій колісній базі для задніх пасажирів передбачено цілий метр для ніг, а багажник, як і раніше, пропонує 452 літри при піднятих сидіннях. Що стосується технічної сторони, то кросовер BZ4X, як і раніше, побудований на модульній платформі з 400-вольтовою архітектурою. Але встановлено нові літій-іонні акумулятори та нові електромотори з силовою електронікою на основі карбіду кремнію. До того ж, з'явилася нова базова версія з батареєю на 57,7 кВт-годин та зменшеною потужністю – 167 сил і 269 ньютон-метрів. Розгін до сотні у неї займає 8,6 секунд, а максимальна швидкість – 136 км на годину. При цьому батарея має забезпечувати 440 км запасу ходу за циклом WLTP. Але головні версії, як із переднім, так і з повним приводом, отримали більшу батарею. Тепер 73,1 кВт-година замість 65 кВт і більш потужні електромотори. Передньопривідна версія тепер розвиває 224 сили і 269 ньютон-метрів, що на 20 сил більше, ніж раніше, а запас ходу виріс на 155 км і тепер становить 573 км. Повнопривідна версія додала 125 сил потужності. Тепер у неї 343 сили і 338 ньютон-метрів, а батарея дозволяє проїхати 520 км на одній зарядці. Максимальна швидкість топових версій – 160 км на годину. Розгін до сотні займає 7,4 секунди. У моделі з переднім приводом і 5,1 секунда з повним. Усі версії BZ4X, як і раніше, підтримують швидку зарядку постійним струмом на 150 кВт, проте пік швидкості зарядки змінним струмом подвоїли. Тепер це 22 кВт. Щодо безпеки, Toyota Safety Sense 3.0 тепер входить до стандартної комплектації всіх версій, пропонуючи такі функції, як адаптивний круїз-контроль, систему утримання в смузі руху, систему автоматичного екстреного гальмування з виявленням пішоходів та велосипедистів, допомогу при повороті на перехресті, моніторинг сліпих зон, камеру кругового огляду та розпізнавання знаків, а також моніторинг стану водія. Нова Toyota BZ4X вже дісталася європейських дилерів. Здавалося б, поява нової, менш потужної базової версії мала зробити електромобіль доступнішим, але насправді цього не сталося. Зараз базова версія коштує приблизно 40 тисяч євро, хоча до рестайлінгу стартова ціна була 38,5 тисяч. При цьому старі початкові конфігурації пропонували більший акумулятор та більше потужності. Передньопривідна версія з акумулятором на 73,1 кВт годину оцінюється в 47 тисяч євро,
а повнопривідна поки що доступна тільки в деяких країнах, причому ціна починається трохи більше, ніж 48 тисяч євро. Друзі, дякуємо, що додивилися до цього моменту. Якщо відео було вам цікавим, підтримайте його вподобайкою, щоб про нього дізналося якомога більше людей. А щоб ми не загубилися, тисніть на підписку. Нам дуже цікаво. А що ви думаєте про цю новинку? Напишіть у коментарях, ми завжди там і з радістю з вами поспілкуємося. Бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.